Доброго дня, шановні хмельничани, правильно я кажу? Так, напевне. Коротко скажу так, я би хотів почати з того. Мені дивно, що то твориться зараз в світі, що в Польщі, що у нас на відділ мистецтва, на науки мистецькі, поступають одні жінки. Дивлюсь на зал. Ну, дівчата, жінки потім стають теж дівчатами, дівчата жінками. Дивлюся в залі одні, одна жіноча половина. Це прекрасно. А де мужчини? Раз, два, три, чотири. Ну, ви знаєте, розумієте? Яка зараз ситуація? Ситуація не тільки в тому зараз. От я цікавився, от в нас є групи, на, скажімо, буду говорити за кафедру художньої кераміки, де може займатися 10-14 чоловік і одні дівчата. Навіть мішок глини, гіпсу принесли на Маркану. Я думаю, що може така якась деградація йде тільки в Україні, а виявляється на Заході те ж саме. Спілкуючись, їдучи в Польщу, там на пленери, все, ситуація та ж сама. Жінки перебирають роль носію мистецтва на свої плечі. Колись ми пригадуємо, одна Мухіна була скульптор, так? Так. А зараз у нас відділ монументального мистецтва скульптури, там жінки вчаться. Мало того, художнього металу, де ковалі, і там дівчата є. Уявляєте, до чого ми кладемося? Але я опускаю, давайте про виставку, про свої враження. Міста ще не бачили, а музей чудесний. Я просто завидую вам, що в місті Хмельницькому, яке, кажуть, налічує десь чуть більше 200 тисяч населення, є музей сучасного мистецтва. Ви знаєте, Львів, який має понад 800 тисяч, не спромігся до сих пір знайти приміщення, де би можна було організувати музей сучасного мистецтва. Хоча, не знаю, відсотків 10-15, а може і більше, кажуть, в запасниках, робіт самі є львівські художники. Так що, з чим я вас вітаю? Бережіть оце, що маєте. Дякуйте своїм людям, які цим займаються, які це заохочують, які це збирають, бо це велика спадщина і це майбутнє. Щоб доказати, що це правда, останніми днями відбулись продажі на Сотбіс. Роботу Пікассо, хто знає, за скільки продали? $180 мільйонів. Ви можете уявляти собі? То можна було б розрізати по сантиметру, і вона буде коштувати 1000, а то й 10 000 доларів. Що це таке мистецтво? Там розумію, робота Джакометі, така скульптура невеличка, така, ви б навіть не подивилися, якби викинули. $140 мільйонів заплатили. Так що вони правильно роблять, оце в спадщину, то, що ви маєте, через 50 років ви всі доживете до того, ви побачите, яке у вас мужей буде багато.